Немовля і ковід. У Львові 37-річна Катерина Терлецька інфікувалася COVID-19 на 7-му місяці вагітності. Коронавірусна хвороба уразила понад 95% легень. Два тижні жінка перебувала на штучній вентиляції у медикаментозному сні. Її шоста дитина Даринка з'явилася на світ передчасно з вагою 1 кілограм 230 грамів. У неї також діагностували коронавірус. Історія сколихнула Україну. Лікарі та багатодітна мати переконані, що саме молитви цілої країни врятували Катерину та її дитину. Маму виписали з лікарні, вона цілком здорова. Немовля перебуває під наглядом медиків, доки не набере відповідної ваги тіла. Але прогноз позитивний. Докладніше – далі у сюжеті. Медичне диво. Катерина – дружина греко-католицького священника, настоятеля двох храмів, доктора біблійних наук. Подружжя виховує 5 дітей. Ознаки підступної недуги жінка відчула, коли носила під серцем 6-ту дитину. Підвищилася температура тіла, з'явилася непереборна слабкість та інші симптоми, не характерні для звичайного респіраторного захворювання. ПЛР-тест виявився позитивним, тож вагітну негайно госпіталізували. Її стан з кожним днем погіршувався. Потрапила в реанімацію, вже, в принципі, я нічого не пам'ятаю, тому можу сказати тільки, що за 2 тижні я вже прочитала всю інформацію про себе, зрозуміла, що пережили мої рідні, що чоловік пережив. І що то було насправді диво, бо лікарі робили все можливе. Вони лікували по протоколу. Так Бог дав, що я лишилась жива і що наша Даринка лишилась жива. Прийшовши до тями, Катерина передала чоловікові записку, в якій зазначила, що любить свою сім'ю і тому витримає все. Каже, у цей тяжкий час багато молилася і саме це вважає найкращими ліками. Я, мабуть, за життя стільки не молила, скільки в реанімації, тому що в реанімації дуже важко було морально. І я тільки зверталася до Бога. Консиліум спільно прийняв рішення зробити кесарів розтин, хоча вагітність не була доношеною. Даринці вже минув місяць. Вона перша дитина, яка народилася з коронавірусною хворобою та вижила. Запалення легень уже проліковане. Малеча ще у лікарні, але впевнено набирає вагу, добре їсть, багато спить і майже не плаче. Це дійсно унікальний випадок. Пацієнтка на 28-29 тижні 6-ї вагітності поступила до нас переводом з першого роддому, де лікувалася 2 тижні напередодні з тяжкою коронавірусною інфекцією і з пневмонією двосторонньою. 4 дні була на неінвазивній штучній вентиляції легень, але була позитивна динаміка, вже навіть була знята із цього кисневої підтримки, і, на жаль, наступило таке раптове погіршення стану. В критичному стані на штучній вентиляції легень пацієнтка була переведена вже у відділення реанімації нашої лікарні. Катерина перебувала на найжорсткіших можливих параметрах штучної вентиляції легень у медикаментозному сні. Цей випадок найскладніший по ураженню легень. Це більше 95% по КТ і по рентгену були дихаючими тільки верхівки обох легень. Це верхшинки пірамідок, це 3-4% дихаючої поверхні легень з повним тотальним ураженням обох легень. Плюс ще тромбування в легеневих судинах, і цей ускладнений перебіг був і дистресом, синдром такий легеневого пошкодження, і тромбоемболічними ускладненнями легеневих судин. На загал, це найскладніший із випадків, які, напевно, і на території України були проліковані. Лікарі дуже консультувалися, дуже так колегіально приймали рішення, приїжджали різні спеціалісти з обласної, з міської лікарні, контактувалися із нашими загальноукраїнськими спеціалістами. І це було перше таке диво, де самі лікарі не могли зрозуміти, як так, що якось так з грані повернулося фактично назад і почався якийсь такий повний процес покращення, одужання, як виглядало. Самі лікарі свідчили, що суто медично пояснити вони це не можуть. Тобто, як перший раз це повернення до якогось такого майже наближеного до нормального стану, де тільки невелика доза необхідна була кисню. І зрозуміло, що після тої кризи, яку повторно пережили, де фактично вже поза межею якось між життям і подобічним світом вже були і дружина, і донечка. Отже, фактично лікарі були скоріше схильні до того, що в кожну хвилину могло статися власне їхній відхід.
Поки чоловік розривався між двома реанімаціями, дітей під опіку взяла сім'я друзів. Представники громади села Вовків, де отець Петро служить у місцевій церкві, готували для них їжу на цілий тиждень. Та найважливішою він вважає молитовну підтримку. Дуже відчули молитву церкви, де спочатку наші співбрати у священстві, наші студенти, працівники, викладачі, де громади почали підключатися поступово. Так навіть написав мені у приватному повідомленню представник православної громади, що вони так само моляться. Потім я почув, що представники інших спільнот, протестантських, неопротестантських спільнот. Лікарі не приховують своєї радості, що їм удалося врятувати пацієнтку. Вони консультувалися з колегами з Києва, а також Польщі та Німеччини. Стан жінки поступово стабілізувався, показники кисню у крові щодня були кращими. І хоча лікування було важким і тривалим, через 7,5 тижнів чоловік з дітьми забрали її додому. На багатодітну маму чекає реабілітаційний період, який може тривати до року. І хоча організм ще виснажений хворобою, Катерина може впевнено сказати, що страшну недугу здолала. Щодня вони з чоловіком відвідують маленьку Даринку, яка ще перебуває у Львівському обласному неонатальному центрі. Незабаром планують забрати малечу додому, де на неї чекають 3 сестрички та 2 братів. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.